ставка на професіоналів. У Черкасах відбулося офіційне знайомство з кандидатом на посаду міського голови Черкас від партії «Слуга народу». Я вам представляю нашого кандидата Віталія Ільченка, як на мою думку, одного з найкращих підприємців області і нашої держави. Мені було дуже приємно по своїм знайомим знавати, що Віталій вже на протязі багатьох років є лідером не тільки своєї галузі, а лідером і думки, лідером серед підприємців і лідером серед людей, які дійсно хочуть змінити країну. Претендент на мерське крісло – підприємець зі стажем. Віталій Ільченко – генеральний директор аграрної компанії «Укравіт». Каже, не з чуток знає, як створювати робочі місця. Є зараз проєкт, який так само хочемо реалізувати – це створення центру підприємства. У мене от пропозиція зразу така, думаю, що всім сподобається – взяти будинок мерії, потім, да, наприклад, після виборів, об'єднати, зробити один будинок уряду – це обласна адміністрацію, міську об'єднати, а будинок мерії переобладнати, зробити центр розвитку підприємництва, де будуть програми якраз допомоги початковим підприємцям і так само, знаєте, програми розвитку, програми залучення інвестицій. Команду, з якою Віталій Ільченко та партія «Слуга народу» йдуть в міську раду Черкас, ще формують, тоді як сам кандидат у мери переконує, залучатиме лише професіоналів. Я не дам жодному члену команди чи будь-якому депутату в новому складі міської ради красти. Тому будь-кого буду здавати. Я навіть коли зараз там озвучують, що, наприклад, там продається якесь місце в списку. Я кажу, якщо ви готові заплатити гроші, пишіть заяву, я вам допоможу. З'їздимо в Генпрокуратуру, напишемо заяву і кажу, давайте цю людину заарештую. А ще у планах Віталія Ільченко ініціювати підписання депутатами меморандумів, де кожен має викласти свої зобов'язання перед виборцями. Сама ж партія «Слуг народу» скоро презентує детальну програму розвитку Черкас. Причому кожен розділ програми представить той, хто в подальшому відповідатиме за його виконання.